Вітаю. Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Запобіжний захід обрали жінці, котру підозрюють у спробі передати свою неповнолітню доньку у сексуальне рабство. Курсанти та викладачі Нацакадемії Держприкордонслужби здали кров для військовослужбовців. 2 місяці тримання під вартою обрали жінці, яку підозрюють у спробі передати свою неповнолітню доньку у сексуальне рабство. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду. Як альтернатива запобіжному заходу визначено суму застави – це 192 тисячі гривень. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, у разі внесення цієї суми жінка буде змушена віддати закордонний паспорт, не покидати місця проживання і з'являтись на усі процесуальні дії до слідчого. Щойно слідчим суддею Хмельницького міськрайонного суду було обрано запобіжний захід жінці, яка підозрюється у торгівлі власною донькою, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 6 серпня 2019 року. Одночасно судом визначено розмір застави, яку може внести підозрювана, в розмірі 192 тисячі 100 гривень. У разі внесення цих коштів обвинувачена може бути звільнена. Нагадаю, хмельничанка намагалася за 40 тисяч гривень продати до борделю доньку. Під час одержання половини обумовленої суми її викрили та затримали. Жінці висунуто підозру за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Торгівля людиною вчинена щодо неповнолітнього його батьками. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. Як відбувалося судове засідання, бачив Михайло Жила. Більше він розповість у випуску новин о 20:30. Приватний будинок горів сьогодні у Шепетівці на вулиці Українській. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Гричанюк. За його словами, власника будинку вдалося врятувати. Чоловік не травмувався. У гасінні пожежі брали участь два відділення 21-ї Державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття вогнеборців площа перетягала 40 квадратних метрів. Під час розв'язки бійці ДСНС врятували власника житлової будівлі, швидко евакуювавши потерпілого з полум'яної пастки. Через сильне задимлення бійцям ДСНС довелося працювати в апаратах захисту органів дихання і зору. За попередніми висновками, причиною пожежі стала необережність під час паління, каже Віталій Гричанюк. До викладачів та курсантів Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького сьогодні здавали кров. Захід приурочили до дня Всесвітнього дня донора, який відзначають 14 травня. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Здавати кров викладачі та курсанти почали о 10-й годині. Робили це у госпіталі на території академії. Перед здачею крові курсанти не снідали. Заборонено за 2 години та після процедури палити. Володимир Пальний кров здає вп'яте. Хлопець каже, хоче стати донором. Здаю кров вже раз п'ятий. Перший раз було дуже страшно, боявся там занести якусь інфекцію. Ось, а здавав перший раз кров не так, як на донорство, а щоб перевірити свої аналізи. За кожну здачу крові людина отримує додаткові бонуси, розповідає Володимир Пальний. Є великі привілегії. Одна сутка до відпустки, я звільняюся повністю від занять на цей день, від нарядів. Так і ще й дають там якесь матеріальне забезпечення, гривень 80 десь. Я вірю в те, що моя кров врятує життя. Якщо вірити статистиці, то один донор здатний врятувати 3 життя. Курсант Андрій Лукенчук сьогодні здає кров вперше. Хлопець каже, робити таку процедуру не боїться. Я ніколи не хвилювався, хоча ніколи не здавав. Також, коли був в лікарні лежав, ніколи не хвилювався. Для мене це якби проста процедура. Подальшому так буду здавати, прив'язатиму ініціативу, буду здавати свою кров. Мені не жалко. Курсантка академії Галина Баланович перед здачею крові хвилюється. Проте, каже, хоче допомогти людям, котрі потребують переливання крові. Здаю кров перший раз. Чесно, трошки хвилююсь, тому що не знаю, що це саме за процедура. Хочеться допомогти людям, надати якусь певну допомогу тим, хто потребує цієї крові. Курсанти та викладачі Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького кров здають регулярно, розповідає начальник госпіталю прикордонної академії
Ігор Шевчук. Здають всі, починають не тільки курсанти, а і офіцери першого факультету, і також керівництво академії. Я як медик регулярно здаю і от в перших рядах. Захід. В нас це проводиться регулярно по декілька разів на рік. Вся кров, її компоненти переробки крові будуть далі призначаються для рятування життя військовослужбовців, не тільки Державної прикордонної служби, а всі, які того потребують. За словами Ігоря Шевчука, наступний захист переливання крові планується на початок вересня. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини «Поділляцентр». Саме зараз у монотеатрі «Кут» відбувається закриття 21-го міжнародного фестивалю моновистав «Відлуння». Про це повідомив директор закладу Володимир Смотритель. За його словами, нині на сцені грали виставу о 16-й, о 19-й розпочалась заключна вистава, після закінчення якої і відбудеться урочисте закриття фестивалю. Нагадаю, 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» розпочався 8 червня. Участь у ньому взяли актори з 7 країн світу. Моновистави вони представляли мовами оригіналу. На закритті працює наш кореспондент Андрій Гуменний. Більше він розповість у наступних випусках новин. 8 спортсменів з Хмельниччини представляють збірну області на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Змагання розпочались сьогодні у місті Дніпро. Про це розповів президент Федерації веслування на байдарках і каное Хмельницької області Віктор Флерчук. Команда виїжджає на особистий чемпіонат України. Це самі найголовніші старти сезону цього року. Від збірної Хмельниччини буде виступати 8 спортсменів. І ми подивимось, як вдасться нашим дорослим спортсменам виступити на цих змаганнях. Змагання пройдуть з 12 по 16 червня в місті Дніпро. Віктор Флерчук додає, на цих змаганнях відбудеться відбір на чемпіонат світу. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!